Було це в давні-давні часи. Один король вирішив прогнати зі свого королівства усіх літніх людей, які більше не могли працювати. Тільки один юнак, Петер, не побоявся смертної кари, не виконав наказ короля і сховав свого старого батька на задньому дворі під великою діжкою. Не було в короля сина. Кому залишити королівство? Вирішив він видати свою єдину дочку за найрозумнішого юнака і наказав усім зібратися завтра на світанку біля палацу. «Хочу знати, – каже король, – хто перший помітить схід сонця?» Пішов Петер порадитися з батьком. «Дивися на найвищу гору, – сказав старий. Сонця ще не видно буде з-за обрію, але його перший промінь вже освітить верхівку гори». Зранку юнаки зібралися біля палацу, повернулися на схід і дивляться на всі очі. Хто навшпиньки став, хто долоні до лоба приклав, а хтось зовсім руки трубкою згорнув і до очей приклав, наче підзорну трубу. Дивляться, не відриваючись, навіть сльози у них з очей течуть. А Петер став до всіх спиною і дивиться на верхівку гори. Усі з нього сміються. Але він перший побачив промінь, що ковзнув по верхівці і крикнув: «Гей, сонце сходить!» Подивувався король його розуму, похвалив і задав другу задачу – прийти завтра до палацу ані босим, ані взутим. Знову прийшов Петер по пораду до батька. «Взуй чоботи без підошви, – сказав старий, – і будеш ані би босим, ані би взутим». Назавтра усі так повзувалися, що сміх та й годі. Той діряві шкарпетки натягнув, п'ятиголі й пальці стирчать. Той чоботи шилом поколов, так і ходить з дірявими халявами. Один голими п'ятками світить, другий пальцями у дірках ворушить. Тільки Петер прийшов взутий у звичайні чоботи. Усі почали з нього сміятися, але він підняв ногу і показав, що хоч і взутий у чоботи, проте стоїть на голій землі босий. «Молодець!» – сказав король і задав останню задачу – прийти до палацу із найкращою квіткою на капелюсі. Іде Петер додому та зриває дорогою квіти. Напевно, ромашка – найкраща квітка. Чи може блакитна незабудка? Чи може садова троянда? Цілий букет набрав, а вирішити не може. Пішов він до батька поради питати. «Багато я жив на світі, – каже старий. Я знаю, що немає кращої квітки, ніж пшеничний колосок. Немає кращого саду, ніж пшеничне поле. Немає кращого аромату, ніж запах свіжоспеченого хліба». Зібралися вранці юнаки біля воріт палацу, неначе усі навколишні сади прийшли сюди. Один причепив до капелюха нарциси, другий цілий букет жоржин, той відшукав квітку із дивною назвою традесканція і хизується нею. А в того капелюх увесь всіяний, наче клумба, флоксами. Як же сміялися усі юнаки з Петера, адже за стрічку його капелюха стирчав простенький колосок. Але король сказав: «Ти приніс найкращу квітку, але скажи, звідки в тебе в твоєму віці стільки мудрості?» Розгубився Петер. Якщо він скаже правду, то король прожене його батька, а його самого накаже стратити. Але й брехати Петер не вмів, і він повів короля на задній двір свого дому до великої діжки. «Уся мудрість подарована мені моїм батьком. Не проганяйте його. Він, звичайно, старий, але я готовий працювати за двох – і за себе, і за нього». І зрозумів тоді король, що разом зі старими прогнав він зі свого королівства найбільше багатство – мудрість, і наказав повернути старих. Зібрав король усіх юнаків королівства і наказав їм любити і шанувати своїх батьків, матерів, дідусів і бабусь, питати в них поради так, як це робив Петер, і набиратися мудрості. А свою доньку король віддав за бідняка Петера, тому що той мав велике і вірне серце.